А то тоді були так, окружили село, то видно, що хтось доложив, що хтось знав. Бо вони мали там в одній хаті, вже розуміється, бо в нас праздник на Спаса. І окружили село і ще вночі, розумієш? І тільки що два втекло їх. Один утік у той Єрзун, а він утік як, бо він розказував потім. Він казав, що рано, та не рано, а дощі та встав, бо хотів піднятися, бо в нього дочка ще сама була, там наверху. Бо він ж у Верховенці і жив, розумієш? І встав, і каже, я чую, хоч воно тихо було, але що цілий якийсь шум. І вернувся, і каже, хлопці, каже, ходім геть. Каже, звідти. Каже, в селі недобре щось є. Каже, тут щось є. А йому сказав Михайло Михайлів. У нього була кличка Чумак. Каже, ти був я гузи, розумієш, на то. Каже, так, іди. І він казав, каже, я став іти до гори. Каже, чую, говорять. І я помаленьку поміж та сапки поліз по житу, бо не так, щоб їх не... І він вийшов. А потім він, як вже був за своє село, окружене було. А другий утік на Спаса тільки – Лопарчак. Його фамілія була Лопарчак Іван Григорович. А кличку він мав Клепачик. Бо він був у руській формі, у формі капітана. І як почався, як окружили, там, де стали підходити, де вони вже були, тебе в хаті, ці стали стріляти, вже бо не було куди, і стали втікати. А той вибіг, а вони не зрозуміли, що, розумієш? Але він тут і б'ються, розумієш, вже так. А то майже в рукопашку там почали битися, а той побіг до води, де млин. І як уже все кінчили, усіх побили, бо ніхто не втік. Усіх побили, там побили... Скажіть, то побили партизанів чи так, русських? А? Хто побив? Русські побили партизанів чи партизанів? Русські партизанів побили. І багато там попало русських. Бо то розказав мене Кола Гулин. Він я розказав, як настала Україна. Що перед її хату упав Стричко. Ранений. То він недалеко коло вас жив. Не знаю, я що... чув, що такий Стричко був, але я не... Ото в нього була кличка Стричко, розумієш? А я навіть не знаю, як його фамілія була. Я навіть не знаю його. То його ранили, то Никола розказував. Як його ранили, а він мав кулемет Дегтярьова, отой русський. А то кулемет... Кулеметий з кругом таким. Так, з кругом. То дуже добре. І каже, як ось тільки ранили, він каже, хлопці, втішся, бо я вже все. І каже, упав, до нього до обланки підбігали, він ще, каже, ще підняв і дав очері з того кулемета. А той кулемет. І вони там попадали, і каже, знову позікали. Він ще, каже, я віджу, він вже, каже, що туди в крові, вже видно. І каже, він ще другий раз піднявся, розумієш, що, і дав очері, розумієш, що, і побив кілька вже тих обланників. Потім, каже, він стався ще так качати, там і хрест тепер стоїть, тут і хрест давно стоїть, стоїть поставлений колі. І він, каже, стався качати і почали підбігати до нього, розумієте, вже облавники, і скакати по ньому, копкати, розумієш, а підійшов полковник, бо ніколи не розумієш, і каже, беріть примір. А він говорить, що з бандита? Каже, це борець за своє діло.